А я знаю, діточки, приготувала для вас гру. Давайте пограємо з вами слово. Я буду називати вам слово, а ви будете казати його лагідно. Домовились? А ми вміємо, правда? А ну давайте. Так. Дівчина. Дівчина. О, так. Хлопець. Хлопчик. Гілка. Гілочка. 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 Калина. О. Калинонька. Гарно, як звучить. Так. Ну, дуб. Дубочок. От, молодці. Дубочок. Дубочок, гарно. Дійсно, дубочок. От, бачиш, Аладдіна? Я ж кажу, що я гарно вивчила, він А ви бачили, скільки у нас дітей в вишиваночках сьогодні? Кіньочок, коник. Ну, може у когось кіньочок або коник, а у мене справжній кінь. А ось оце кіньочок або коник. Бачиш? Це в тебе зебра. А справжній, це ваша зебра. А справжній кінь виглядає ось так. Бачиш? О, ну це моя ласівонька. Ну, спритний як гепард. 3 секунди, швидкість понад 100 км за годину. Нічого собі. Я дітям покажу. Ну, давай, о, гепарда. Бачите, яка ластівонька в мене є? Красивий кон, так? Найшвидше, у радіо такої немає. Сім. Дивись. Magic Carpet. Magic Carpet? Це той, чотирого каркуша протаранила. Чотирого? Що? Зашили. Принцеса своїми ручками його зашивала. Літає, як скажи. А дивіться. За тією такою латкою. От, а ви хихи. Дивіться, яке гарно. Гарнюня. Сподобалось? Ну, дітям всі подобалось. Красава. А ні, ось ластівочка, дивіться, а? Ластівочка. А тепер дивіться сюди. Бонус трек від Аладдіна. Оці горби в ньому дозволяють йому 2 тижні без води, без їжі і без палива йти пустелею. 2 тижні. Та я думаю, що 2 тижні можу без палива, без їжі і без води. Ну, бач, покажи. О! Головне, що 2 тижні без сала. Оце я розумію. А без води все таке. Світ моїх очей, рахатку мого серця, прекрасна принцеса Жасмін. Покажи нашому другу, як ми любимо Україну. Звичайно, Аладдіне. От зараз покажу. Подивися. А ну, Сократі, дивися. А то ти не сумніваєшся? Ми зараз тобі Thank you.
перевіримо, чи любите і знаєте ви Україну. Який головний символ України, знаєш? Звичайно знаю. Сало! Сало то взагалі святе! Ну. Але я мав на увазі герб України. Герб? Герб. Але, діне, я здається здогадалась. Це, напевно, калина. Ну це така яєтка червонинка. І ще калина, калина. Калина – це також символ України. Ну. Але не є гербом. А давайте запитаємо наших глядачів, чи знають вони, що є символом України? Який наш герб називається? Знаєте? Трезуб, молодці! А ну виходьте всі до нас. Так. І ми з вами спробуємо скласти нашого трезуба. Ти подивися. Доволі? Ну, давай, давай. Що таке трезуб? Ти цього бачив? Що таке трезуб? Мама, мама, мама. Так. Мама, мама. Ага, що це? О, це пазл у тебе якийсь такий, так? Да? Пазл такий, ось. Не знаю, що, як його зробити. А хто знає, як виглядає трезуб? Хто знає? Ой. Давайте всі разом, всі разом. Ти пазл за 3 секунди склали. Ой, бережемо водичку, правда? Да. І навіть світло вимикаємо, коли виходимо із кімнати, правда ж, дітки? Ми дуже заощадливі, так. Це добре. І так. А ми з Оладіном для вас підготували такий невеличкий конкурс. Хочемо поділитися частинкою своєї країни. Називається конкурс «Зроби сонце». Один, два, три, групо, чни. Швиденько. Раз. І в кінець Зачато вміє захищати свою територію. О, я не захищаю. Так, тримайте. Оп, тримай. Стаємо на одну ножку. Рахуємо. Три. Готові? Три. Почекайте, почекайте. Це три, два, три! Ой!
Що? Що? Ви не знаєте, хто це, діти? Ні? І я не знаю. Ой, діти, ви знаєте, хто це? А ну дивіться уважно.